Відтепер, аби дістатися із одного міста краю до іншого, доведеться платити більше. Закарпатські перевізники вчергове підняли ціни на проїзд. Через подорожчання паливомастильних матеріалів, а також стрибок цін на автозапчастини, користувачам приміського та міжміського транспорту потрібно сплатити за квиток більше на 15-20%, ніж зазвичай. Останнє підвищення тарифів було в 2015 році. Воно було затверджено розпорядженням головою обласної адміністрації. Туди ще держава регулювала ціни. Після набуття постанови Кабінету міністрів номер 240 державне регулювання цін знято на приміських і міжміських внутрішньообласних маршрутах. Тому перевізники самостійно можуть встановлювати обґрунтовану ціну на проїзд. Ну, самостійно встановлювати це не означає, що встановлювати скільки я хочу. А вони дійсно повинні обґрунтувати ціну, яка повинна бути рентабельна, щоб не було фінансового навантаження на громадян. У пані Алли з Івано-Франківська день видався не дуже вдалим із самого ранку. Жінка розповідає, прийшла на автостанцію, як це вона робить зазвичай наприкінці тижня, аби придбати квиток додому. І тут із подивом з'ясувала, що за проїзд їй доведеться заплатити вдвічі більше, ніж завжди. Якщо брати так, що я зараз їду в Івано-Франківськ, то білет подорожав на 100 гривень. 100 гривень перебільшили. Ну, було 100 гривень, 100 з чим-то було, а зараз 203 гривні. Хоча вартість квитка й більша в два рази, ніж зазвичай, жінка із порозумінням поставилася до підняття цін. Каже, що українців вже нічим не здивуєш. Криза. Я не готова платити таку ціну, але доводиться платити. Директор автостанції Андріана Екман каже, теперішнє підняття цін закономірно і чекати на нього потрібно було ще з 2015 року. Просто тоді регулюванням тарифів на проїзд займалися обласні державні адміністрації. Однак у тому ж році вони виявилися не готовими швидко реагувати на стрімке зростання вартості пального, яке подорожчало майже удвічі. Тому, коли контроль над тарифами передали безпосередньо самим підприємцям, ціни поступово поповзли вгору. Перевізники ж не можуть працювати собі у збиток. Тому що піднялися ціни на паливомастильні матеріали, піднялися ціни на обслуговування транспортних засобів. Зокрема, здорожчали запчастини на транспортні засоби, але більш детальну вам інформацію може надати перевізник, тому що у кожного перевізника при розрахунку нової таблиці вартості, при розрахунку нового тарифу є обов'язково підґрунтя для цього. До того ж, керівник автопорту наголошує, варто бути уважнішими при виборі маршруту, перевізника та часу поїздки. Виявляється, що тут можна реально заощадити. Існує багато різних варіантів, як можна правильно доїхати, тому що зараз жіночка брала квиточок до Івано-Франківську, то є в нас два Івано-Франківська маршрути. Один з їх їде по коротшій дорозі, по коротшому шляху. Відповідно, якщо коротший шлях, то і дешевша зупиночка Івано-Франківськ. Якщо автобус їде через берег Білок-Виноградів на Міжгір'я, там є більша довжина шляху цього проїзду по маршруту, то вже й дорожча буде ціна. Тобто пасажири не звертають на це увагу. І є навіть на Ужгород-Раків один і той же маршрут, але різні перевізники. Один з них підняв на 10% вартість, один підняв на 20% вартість. Та не всі пасажири із порозумінням ставляться до підняття цін. Наприклад, пасажири мукачівських приміських маршрутів доволі негативно відреагували на чергове подорожчання квитків. Далі – без купюр. Зарплата не повишиться, а вся ціна росте. От наскільки вам в середньому доводиться більше сплачувати? Ну, на 2 рублі більше. Зараз льготи відмінили від пенсіонерів, то взагалі ніякі рамки. Та я не плачу, бо я пенсіонерка, в мене пільги, а вийду 9 гривень у село. 9. Туди 9, ти 20 гривень. Та добре, зарплату, кажуть, ж підняли на 3,200 мінімально, а пенсію нич. Здавалося б, гривня чи дві – це ж такі дрібниці. Та коли справа стосується пенсіонерів, для яких кожна копійчина на рахунку, тут вже не до жартів. Однак, як запевняють спеціалісти, перевізники у своїх розрахунках прийняли до уваги потреби соціально незахищених верств населення. Безкоштовно перевозиться лише 6 категорій громадян. Це, в першу чергу, воїни АТО, члени сімей загиблих воїнів АТО, це в необмежених кількостях, афганці, чорнобильці першої і другої категорії, інваліди позору першої групи з супроводжуючою особою і інваліди першої групи. Оці категорії перевозяться безкоштовно в необмежених кількостях в автобусах. Ну, я говорю, зокрема, за автобуси приміські Мукачівського району, що не виходять за межі району.
До слова, пенсіонери теж у переліку. Логічно було сподіватися, що разом із підняття цін на квитки зміняться і умови перевезення. Зрозуміло, що в кращий бік. Адже одна із причин підняття вартості перевезень – це і підвищення зарплатні водіям. Новий сервіс відчув на собі пенсіонер із багаторічним стажем, якого просто викинули із маршрутки. То сьогодні я їхав у районному автобусі, я номер не взяв. Я хотів взяти номер, його не взяв. Ну, а каже, діду, вилізайте. Я кажу, я вилізу, я заплачу. Ну, але кажу, хай коса робить на його совісті найбуде. Не на державний, на його совісті. Тобто не звернули увагу, що у вас пенсійне? Юристи в цьому випадку радять не спускати все на гальмах і жорстко карати за такі витівки водіїв. Прикро, що такі випадки мають місце, адже людина заслужено має право на пільги і держава гарантувала їй це. В таких випадках я би радив особам, які стикнулися з такою перешкодою перевізників, зафіксувати номер автобуса, по можливості уточнити прізвище, ініціали водія, і можливо будуть якісь свідки, котрі бачили цей випадок, і звертатися скаргою або до органу місцевого самоврядування, до міської ради, якщо це в межах міста, або у цю прокуратуру. Отож, не завжди вислів «краще погано їхати, аніж добре йти» справедливий. Людям варто усвідомити, що саме від них залежить, їздитимуть маршрутки чи ні, ремонтуватимуть їх, чи отримуватимуть водії свою зарплатню.